Обласний департамент базової галузі промисловості є замовником реконструкції вулиці Захисників України. Його керівник запевняє, перешкод для старту робіт немає. 10 вересня з підрядником буде укладено угоду на виконання робіт. Підготовчі роботи, згідно законодавства, можуть від завтра вже і починатись. Ну, я думаю, що день-два, поки підрядник стягне сюди техніку, зроблять всі відповідні дії щодо схем ОДР, обмеження організації дорожнього руху, і почнеться робота. 350 мільйонів гривень вже виділено. Повне фінансування реконструкції, вартість якої трохи більше 411 мільйонів, буде до кінця року. На роботи відведено 2 роки, але підрядник обіцяв впоратись швидше. Реконструкція проходитиме в кілька етапів. Перше завдання – це зробити основний проїзд через місто Покровськ від в'їзду з Дніпропетровської області і виходячи на місто Селидове. Завдання стоїть, ще раз повторюсь, по основному проїзду. В другу чергу виконувати роботи по облаштуванню тротуарів, освітлення, установки огородження і все таке інше, озеленення. З якого боку почнуть роботи, ще визначаються, але всі вже розуміють, що буде нелегко. Дорога завжди завантажена, а під нею чимало комунікацій, їх доведеться укладати по-новому. Ремонт шляхопроводу «Західний» теж будуть намагатися провести так, щоб водії відчували якнайменше незручностей. Проект достаточно сложный, но выполнимый. Это капитальный ремонт. Мы сталкивались с капитальными ремонтами. Позиция Донецкой области – это в большей степени только капитальные ремонты. Они уходят от текущих средних ремонтов. В основном это все капитальные ремонты. Мы сталкивались, выполняем работы и в данный момент, и по службе автомобильных дорог, по капитальным ремонтам. Поэтому не видим проблем в выполнении данной задачи. Організаційний момент узгодять з поліцією. Реконструкцію планують контролювати зі всіх боків. Технічний нагляд проводитиме модуль-експерт. Буде також і науково-технічний супровід фахівцями Київського науково-дослідницького інституту. Місто теж не буде осторонь. Це дуже важливий крок, це дуже потужний шаг в сторону розвитку нашої громади. І це буде додатковим плюсом для нашої громади, для розвитку індустріального парку, для залучення інвестицій в нашу громаду. Дорога не стане ширшою, тільки біля зупинок буде додано по 10-15 сантиметрів. Підрядник гарантує, що впродовж 10 років нарікань на покриття не буде. Нагадаю, ремонт вулиці Захисників України відбуватиметься в рамках президентської програми. Вона стане частиною дороги єдності М-30 і з'єднає якісним полотном схід та захід країни.